Проектно-кошторисна документація понад 200 тисяч гривень. Нове колесо огляду в районі 10 мільйонів гривень. Ну, я думаю, що хотілося б попасти десь в третину, та, щоб ми за третю частину цих коштів могли відновити старе колесо. Якщо ми закладемо кошти в грудні цього року, якщо вдасться, дуже б хотілося б і тендер провести в кінці цього року, щоб зразу з настанням нормальних сприятливих погодних умов можна було приступати до роботи. Ми плануємо повністю замінити кабінки. Дуже багато покрали саме механізмів тягових, так, немає троса, в поганому стані редуктори, взагалі немає щитової. Його повністю треба пофарбувати, ну і плануємо також зробити підсвітку ілюмінацію.